вчора достатньо резонансна дія в засобах масової інформації. З'явилась інформація про обшуки Служби безпеки України та Генпрокуратури на комунальному підприємстві «Київавтодор». Пролунали достатньо серйозні звинувачення в нібито-розкраданні на мільйони, сотні мільйонів гривень. Ми виділяли з бюджету великі кошти на «Київавтодор», за які запланований великий обсяг робіт на дорогах столиці. Ми за прозорість і абсолютну відкритість роботи у всіх структур і підприємств столиці. Я зараз викликав керівника комунальної корпорації «Київавтодор» Олександра Гусля, щоб ми у цьому залі отримали інформацію і пояснення, що вчора відбулося. Депутати Київської міської ради. Вчора, 22 березня, співробітниками головного управління по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю Служби безпеки України разом з Генеральною прокуратурою було проведено слідчі дії як в будівлі корпорації «Київавтодор», так і в особистих домівках моєї та співробітників підприємства «Київавтодор». Хочу зауважити і наголосити, що вказана на офіційному сайті Служби безпеки України розтиражована ЗМІ інформація у супроводі яскравих фото з купою готівки та величезною кількістю печаток і штампів невідомих компаній взагалі не відповідає дійсності. Фактично, результати обшуків вказані у протоколах, які у мене з собою, я вам покажу, із них зачитаю результати. Протокол обшуку корпорації «Київавтодор». У мене в руках офіційне видання. Будь ласка, фактичні результати обшуків вказані у протоколі по корпорації «Київавтодор». Перше. Надано, а також у ході проведення обшуку виявлено, прошу, панове депутати, уваги, тендерну документацію, договори, платіжні відомості, акти виконаних робіт. Все. Крапка. Друге. Перераховано в протоколі обшуку, вилучено, поміщено 7 картонних ящиків і опечатано. Все. Вказаних в ухвалі речей чи документів подвійна чорна бухгалтерія, неофіційні печатки штампи, документи з подвійною бухгалтерією, бланки з відбитками печаток тощо знайдено не було. При обшуку відсутні, як в кабінеті генерального директора, так і в будь-яких інших приміщеннях «Київавтодору» чи власних домівках, будь-які цінності, валюта, гроші, ювелірні вироби, предмети сторони тощо. Протокол по корпорації «Київавтодор» підписаний 4 співробітниками силових відомств. Тепер протокол обшуку мого приміщення. Зачитую з протоколу. Протокол обшуку, будь ласка, зі мною. Вичитую з протоколу. У ході проведення обшуку зазначених у валі речей та документів виявлено не було. У ході обшуку нічого не вилучалось. Такі самі протоколи у заступників генерального директора корпорації «Київавтодор», у яких вчора також проводився обшук. Протокол підписаний 3 співробітниками силових відомств. Окремо хотів би зауважити, що вище вказаних речей та документів і не могло бути, враховуючи, що на сьогоднішній день всі тендерні закупівлі «Київавтодором» здійснюються виключно в системі «Прозоро», абсолютно відкрито та згідно з законом України. Дуже сподіваюся, що найближчим часом силовими відомствами, що проводять слідчі дії, буде офіційно спростовано вчорашні безпідставні звинувачення і визнано, що оприлюднені фото взагалі не мають жодного стосунку до корпорації «Київавтодор», її керівництва, її співробітників. А також після закінчення відповідної перевірки буде офіційно підтверджено
про відсутність звинувачень на адресу Київавтодору і керівництва її співробітника. Я вам дуже дякую. Дякую. Колеги, я переконаний, що правоохоронні органи мають дати логічне пояснення розбіжності інформації в матеріалах, які ми всі з вами побачили в засобах масової інформації та в протоколах правоохоронців. Якщо є факти, докази винних, ми покривати, ще раз хочу сказати, нікого ніколи не будемо, і всі вони повинні бути притягнені до відповідальності.